Тема кримських політв'язнів, за словами Ільмі Умерова, фактично зникла з міжнародного порядку денного. Росія не визнає себе окупантом і не хоче обговорювати порушення прав людини на захоплених українських територіях. Через це питання незаконно ув'язнених кримчан залишається без належної уваги під час переговорів. Тема політв'язнів Криму останнім часом відійшла не те, щоб на другий план, а взагалі зникла з порядку денного. Це відбувається внаслідок того, що Путін і його оточення вважають окуповані території України своїми і не зважають на те, що там відбувається з правами людини. І тому на переговорах цю тему взагалі не хочуть обговорювати. В цьому полягає головна проблема. Водночас самі методики тиску на кримських політв'язнів, каже Умеров, за роки окупації не змінилися. Російська система продовжує переслідувати людей, яких звинувачують за політичними мотивами. За його словами, визволяти українських бранців з окупованих територій інколи вдається. Однак щодо кримчан ситуація залишається значно складнішою. Попри це, Умеров наголошує, що українська влада не відмовляється від боротьби за Крим. Зі сторони окупантів в методах тиску на політв'язнів нічого не змінилося. Як вони працювали, так і продовжують своє свавілля. Саме в Криму, не знаю, як у самій Росії, але в Криму точно, тих людей, які потрапили у в'язницю в тих же ДНР і ЛНР, ще якось вдається визволяти з полону. Але те, що стосується Криму, не виходить. В той же час хочеться висловити подяку уряду України, що ніде не звучало про те, що боротьба за Крим припиняється, або що Крим здадуть Росії. Цього ніхто з офіційних представників України не озвучував. Сам Умеров також пережив переслідування російської окупаційної влади, хоча за ґратами не перебував. Його отримували під домашнім арештом, а також протягом 21 дня проводили обстеження у психіатричній лікарні. Він переконаний, боротьбу за звільнення політв'язнів не можна припиняти, а про незаконно ув'язнених українців потрібно говорити постійно. На його думку, вирішити це питання можна буде лише після зміни російської влади та завершення російської окупації Криму. Я не був ув'язненим за сфальсифікованою кримінальною справою. Мені дали підписку про невиїзд і домашній арешт. Я не сидів у тюрмі. Вони лише протримали мене 21 день у відділенні психіатричної лікарні на обстеженні. Але якщо говорити про політв'язнів, то хочу наголосити, що важливо не здаватись у боротьбі за їхнє звільнення, говорити про них скрізь, боротися за право і правду. Думаю, що не з цією російською владою, але з тією, яка прийде їй на заміну, ми зможемо вирішити питання щодо наших ув'язнених. Але поки живий Путін, поки жива його політика, наші політв'язні будуть залишатися у такому ж становищі, як і зараз.